Если вы считаете, что это надо грузить? На желтенький светофор проехал, да, человек? Да, да, да. Да? Конечно. На желтый. Хорошо. Что, вы камеру что не достаете? Станьте всіх трьох, щоб круговий обзор був 260 градусів. Все буде нормально, не переживай. Може, ще пару екіпажів є? Може. А ти десь тут був? Та стояв на цьому. На комісті. Що там, що горіло? Що ти там оце? Та сходи, як згоріло. А де? А ви ззаді нього їхали, щоб побачили. Ні. Та ні, вони ти стояли що? Там ото, що миші, ото там. В кущах? В тирівки кутом. Миші — це вашої матері сини, так? Так красиво сказано. Що, поїхали вже? Ні. За чим? Нормально. Є сліди фіксації, чи це не права на камеру? Нічого. Ну давай, ну понагальні. Что случилось? Идите лучше, пожалуйста, с... Сейчас я зайду, сейчас я зайду. Да ну не сейчас, а зараз. Сейчас, прямо зараз. Я подивлюсь, как он развернется. Кто развернется? А, не развернется. Жаль. Ближчу частину, час дідіть на обочину, так, станьте. Отут перед машиною можна, ви не проти? Ні, перед машиною станьте. Отак, так? Він не поїде? Хто? Водітель. Питайте мені. Питайте мені, чи поїде. А на що ви це робите? Все. Ну, оце все. А хто водітель? Кого встановили? Добрий. Мені встановили. Вас встановили? За що встановили? За жовтий сигнал світофора, ну що це таке? Ви приїжджали на жовтий? Ну, можна це закінчити, як ви маню. Ну, вроді зелений горів. Ну, ви ж водитель. Зелений горів. Ну, так ви такі кажете, зелений горів, а то ви не знаю. Ну, хорошо, навіть жовтий є, якщо горів, ну, йому треба було. Там, що у вас є? Все є. Права є? Конечно. Водительське удостоверення? Конечно. А чого ви тільки паспорт предоставили, інспектор? Як я предоставив? Я предоставив всі документи. Права серед них є водительське удостоверення? Серед тих документів? Конечно. Є? А чого ж ви одразу не показували водительське удостоверення? Тому що одразу не було відеодоказ. Ну, а паспорт тоді за чим ви показували? Ну, тому що посвідчення особи мене. Вам мене хотіли вчи забрати на Ковальовку, Рогородєв. Ну, грузить начинав. Ситуація яка? Та не говори, блін. Ситуація яка? Вам показували відеофіксацію вашого правонарушення? Я моєї машини там не бачу, якщо чесно. Тому що коли їде отака машина, а тут відеофіксація... Ну, я у вас просто в початку розмови спитав. На який ви світ приїхали? Ну так, да, вроді на зелений. Зелений мигаючий був, так. Бачите, а вначалі ви сказали, вроді на жовтий, вроді на зелений. Ну от про що можна розговорити? Ну як, це ж не міняє, якби не міняє нічого. Так я ж не міняю. Ну жовтий, йому треба з перекресток. Ні, ребята, що? Надо, ні, ну, от, коли починається розговор, це не суб'єктивна точка зрення. Хорошо, вони говорять на жовтий, я говорю зелений мигаючий. Що це нельзя? На тому, що чоловік, а якщо я зараз скажу, що я чоловіка пішов убив, ви чуєте, що дивіться, я вам об'ясняю, що встановили водителя, у нього просто хотіли відібрати усне пояснення, у водителя запитали, як, що, на що він проїхав, це не значить, що строїться. Якщо ви водителя встановили, ви вже маєте на нього постанову складати. Ви так думаєте? Так, а де ж розгляд справи там? Ну, розгляд справи. Ну, от під час розгляду справи заслуховується водій. От його заслухали, а він внятно не міг навіть сам відповідати. Понімаєте, в чому діло? От я вам за що я об'ясняю. Відеофіксацію показали, ну, чоловік не бачить там себе. Ну, до того, що він не бачить себе, так як ви кажете, це не значить, що... Ну, то на Ковальовку треба вести зразу казати. Ну, що це таке, ну, хлопці? А не в тому діло, що Ковальовка. А ви на що грузи? Я ж не знаю, як він навчався. На минуту раніше я ж не знаю, як він навчався. От бачите, ми встановили тільки що, що він водительське удостоверення вже дав аж в кінці розмови. Возможно, сотрудники хотіли його доставити. Якби не було доказів, чоловік не давав. Якби він теж йому якби я не пристав пацанов, то вже вже везли мене на Ковальовку. Дуже повірно. Доставляється безпосередньо при розгляді справи, розумієте? Докази предоставляються
Получается, вы остановили человека, вы должны сразу показать, что вы остановили. Мужики, ну что за, ну реально, ну вы остановили человека, вы должны основания чего остановили? Ну, так за жёлто его остановили, ему показали видео, шо ше? Показали видео? Я говорю, что это не моя машина. Ну шо ше? Він каже, що то не його машина. Ну так, ну надо ж доказати, що це його. Та не мій, кому надо доказати? Ну так чому, що виноват? Йому показали відео. Якщо він каже, відказується від своєї машини, ну то може йти пішки. На відео видно номерні знаки його машини? Що? На відео номерні знаки в автомобілі видно? Та знаєте, вже ми таких тисячу водіїв зупиняли, нам кажуть, ми вже показуємо машину, потім мені кажуть, а мені покажіть, що номерний знак. Ні, ну по чому це видно, що я виїжджу? Показуємо номерний знак, він каже, та мені ж не видно, що я в автомобілі сидів. Ну я ще раз, можна так любому приписати, така ж машина, таких машин много. Таких машин, кстати, що прям так вичливо. В больших городах на кожному шагу таке буває. Ти розбивають діла, тому що, ну в больших городах таких машин може на одному перекрестку 2-4 машини бути. Та за ним їхали. За ним їхали. Вони стояли. Вони стояли, в углі стояли, вони не їхали. Їхали вони чи ні? Вони стояли на перевулку крутому, а я проїхав на авось. Вони мене окуповували. Коло цієї установки я пробав, побачив. Ну, бачите, стояли, ждали, поки ви проїдете. Вроде ж якби патрульна поліція, а ви стоїте, да, і ждете, поки хто-небудь на жовтий. А що ви стоїте? Та як? Треба патрулювати, а не стоять. Як де? А патрулювання і що? Смотрите, смотрите. Тільки в Росії чи що? Можна на секунду, смотрите. Ну, ви стоїте, спеціально наблюдаєте. Читайте, що написано. Ну, читайте. Патрульна. Ну. А патруль, що значить патруль? Да, що означає? Ну, що означає патруль? А піший патруль не буває? Ну, а що бігає? Ну, так патруль же. Ми стали, що ми стали. Бігає, піший патруль бігає. Собака вам що сказав? Що в містах уже сидіти не буде. Короче, таксисти і поліція не хочуть дружити. Ні, я все, я вас понял. Вашу позицію я понял. Кожен день ми катаємося по одних дорогах. Да? Скільки раз вам дзвонять, пацани, там, така ерунда. Там, на це все положен був, правильно? Ні, все, я вас поняв, ваша позиція я поняв. Якщо чоловік на жовтий проїхав, ми повинні, значить, ну це ж наверное, таксист. Так жовтий, ну жовтий. Так він є запрещаючий. Чого він запрещаючий? Він треба закінчити маневр, закінчити, йолки-палки. А для чого ж туди? Там теж жовтий, ну дуже жовтий. Та при чому Харків? Ну що, у нас на кожному світофорі на жовтому аварії зараз. Так дай Бог, і не дай буде, дай Бог. Ну нам на жовтий треба закінчити маневр. Да. Завтра, наприклад, ну, закінчити йдуть на маневр на жовтий, тому скажуть, о, жовтий це ж нормально, що давайте ще трошки на красний будемо заканчувати. Та ні, ну це, ну, це ну, неправильно ви кажете. Це неправильно, ну вкорі неправильно, серйозно. Правила дорожнього движення, жовтий запрещаючий, все, закінчив, нема тут такого. Є красний запрещаючий. Їду я, да, їду я, ось, блін, зелений мигаючий. Він треба. Так, сьогоднішнього дня ролики йдуть. Про поліцію, ребята, про поліцію на жовтий світофор. Ну, все, все, все. Ну так і я знаю. Про Кіровоград немає ще? Немає. Ну і що? Щось помінялося? Так давайте його раком нагнемо, мене нагніть. Ну. Є правонарушення? Жовтий, це закінчить маневр, я довго. Читаю, давайте правила. Я читаю правила. Давайте почитаємо. Я читаю. Жовтий світ, ти обов'язаний, якщо ти виїхав на лінію просто, ти обов'язаний закінчити маневр. Мішає комусь? Ні, я вам, ну, от ваша. Моя, да, да. А ви таможенний кодекс читали? Да, читав. Читали? Да. Ви знаєте, що запрещається? А це ще скасається цього? Я вам просто об'ясняю. А це ваших повномочень? Ну, що ви об'ясняєте? Ви мене припугати зараз хочете. Розкажіть, що ви хочете зараз сказати? Розвіщаю вам, щоб ви просто знали. Іменно зараз. Іменно зараз. Якщо чоловік катається на такому машині, то не в будь-яку? Не катається, а працює. Катається і працює, це різні речі. В смислі? В смислі? Що ви хочете мені зараз сказати? Я працюю зараз. Розказуємо. Ви теж на машинах катаєтесь, ви не працюєте. Ви катаєтесь на машинах по факту? Зараз. Ну, літом, як би, ну... Візьміть пробити ще мою машину щось. Товариші, ви будете составляти? Ну, вже составляю. Так, участь адвоката і все. 58-я стаття. Я хочу, щоб розсмотрення діла було. Мені потрібна правова допомога, і все. І без адвоката пускаю нічого не робить. Заявляйте зараз, що вам потрібна безоплатна правова допомога. Вони скажуть, що займайтеся правовою. А адвокат вам приїде завтра, і все. Ну, перенести діло до мене. Я ще раз беру телефон адвоката, ось так, він за одного Юра. Хороший. Так, він розробив. Ви не то захищаєте.
що? Якщо людина дійсно нарушив, наказати. Я тільки нарушив, наказати. А чим ми займаємо? Ну, жовтий, ребят, ну жовтий. Ну, йому треба було вкопатися на світофорі. Бачите, ви самі кажете, нарушив, наказати. Наказати по повній, так. Жовтий, це нарушення? Ви заїжджаєте, бо ні разу не заїжджали на перекресток на жовтий. Він не заїхав, він проїхав. Він не заїхав. Це ж не то, що він заїхав за світофор, його оце тут зараз наказують. Ні, він проїхав повністю перекрестя. Ну я відео не бачу, я нічого не можу сказати. Ходіть, розпитайте, ось він вам розказує. Ну подивимося відео, буде все ясно. А то що ви не розказуєте за таможенний кодекс? Ну це не жарт. Це не жарт. Ну зачитую, я завжди вважаю буду. Непонятно, нужна помощь адвоката. Що роди правильно відбувся? Ребята, якщо чоловік не хоче зачитатися, то це не значить, що його права не кас. Зачитав. Ну от він проїхав на жовтий, так? Другий би їхав на жовтий, що було? Так ви їздите на жовтий. Ну, вам що, ми зараз про що розмовляємо? Ми розмовляємо зараз про даного водителя. Да. Він проїхав на жовтий. Якщо б він проїжджав на жовтий, у нас как бы, не особо скоростной, вернее, не особо дорожне покриття розрішає там літати за скоростю. 90-80 скотом, навіть по такому розумію. Ні, це лично послужити на дорогу. Давайте чоловік, якщо він проїжджав, якщо чоловік проїжджає на жовтий, значить у нього був запас часу, він починав на мігаючий, заканчував. Ну на красний би не поїхав. От би на красний би проїхав. Харкові був запас часу? Чи в Кривому Рогу був запас часу? Причому тут там абсолютно другое, да? І абсолютно другая позиція. Да, а ну розкажіть, ви знаєте, на світофору чи що? Ну, а ну розкажіть, що? Там теж два на жовті поїхали, геть так само. Двоє. Отут повезло, що він поїхав один. А там двоє. Ну, я ну понял, і що? Я понял. І просто йде, ну, що... Ну, я ж понял, так. От чисто із-за цього. Стає вулиця, нікого нету, не будемо йти. Це теж не означає, той, що їхав там на жовтий, він теж не хотів їхати в ДТП. Ну, нема ніхай. Ну, він теж в ДТП не хотів. Хорошо. Ви вважаєте, що той водитель, який їхав на жовтий, він преднамірено їхав попасти в ДТП? Ні, звісно. Ну, от так само і він думав. Що я зараз ще раз говорю, Харків, Кропивницький сравнювати не можна, це різні абсолютно міста. Причому абсолютно різні. У нас є окремо вибрані перекрестки, окремо вибрані. Отдельно є в Харкові на десь на окружной, теж слабий, геть так само, як у нас на окружной. Можна взяти наш центральний перекресток. Ну, ну согласитесь, що цей перекресток возле Авоськи, він не сильно опасний. Ніж, наприклад, їхати, наприклад, по Кропивницького і Гоголя, да. Там опасне жовте мігаюче. Хорошо. А що жовте мігаюче немає? Я имею в виду, це возле Авоськи було? Да, ну возле Авоськи. Знаєте, що возле Авоськи? От що возле Авоськи? Поспать, брат. Держи пиво пока. Ну, не, нормально.